Чи готовий житловий фонд міста до осінньо-зимового періоду? Це питання обговорювалося під час оперативної наради у мера Івано-Франківська. Про стан будинків та мереж доповідали їхні управителі. Тему продовжать наші кореспонденти. На балансі комунального підприємства муніципальна інвестиційна управляюча компанія перебуває понад 600 житлових будинків. За словами директора установи, з них уже половина готова до опалювального сезону. Аби підтримувати задовільний стан мереж, працівниками проводиться щорічний технічний аналіз та виконуються капітальні, а також поточні ремонти. 22 дахи зроблено, 10 будинків замінені мережі і 23 електрощитові. Також проводилися поточні, які в рази робіт виконано більше. Також з метою забезпечення і розвитку енергоефективності житлового фонду і виконання програми «Теплий дім» встановлюють металопластикові вікна. Окрім цього, до осінньо-зимового періоду вже готові 70% приватних управителів Івано-Франківська. Для того, щоб завершити усі роботи, їм необхідно ще 2 тижні, кажуть комунальники. Під питанням поки залишається компанія «Балтія Сервіс». Тому що дуже важко, вони зараз уходять і в опалювальний період, і так само є багато до них питань. Ми десь вже проводили певні перемовини, але будемо далі думати, що робити з даною компанією, тому що якщо минулого року у них ще було 760 будинків, то на сьогоднішній день у них є вже тільки 206 будинків, тобто кількість будинків зменшується, люди від них відмовляються. Зокрема, з бюджету Івано-Франківська для переможців міського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадського суспільства були виділені кошти, більша половина з яких уже реалізована. 50 проєктів у нас було на суму 2 мільйони 955 тисяч, і вже на сьогоднішній день 32 об'єкти повністю завершено. На суму 2 мільйони 98 тисяч, в роботі 11 і поки що не розпочаті 7 об'єктів. Ну, власне, не розпочаті в силу того, що це є однією із умов є співфінансування. Вони спочатку мають зібрати кошти і свою частку співфінансування дати перерахувати наш департамент, і після того ми відповідно вже укладаємо угоду. Зараз міські комунальники посилено працюють, аби не було затримок із початком нового опалювального сезону.